Попри другу хвилю коронавірусу, політичні партії у турборежимі готуються до місцевих виборів у кінці жовтня. Офіційне висування кандидатів розпочинається завтра, однак деякі партії вже почали презентувати себе. На вихідних свою презентацію провів львівський осередок партії «Європейська солідарність». «Євросолідарність» наразі утримує перше місце у соціологічних опитуваннях і розповідає, які ж професійні, чесні і патріотичні люди зібралися у її львівському осередку. Що ж, давайте поглянемо на цих людей. До прикладу, Личаківський округ віддали кандидатам від львівського тютюнового олігарха і забудовника Григорія Козловського. Очолює цей список бізнес-партнер і юрист Козловського Олексій Різник. У списку Євросолідарності по цьому ж округу є ще один юрист Козловського Юрій Ломага. Саме Різник і Ломага були співвласниками фірми, яка викупила і знесла павільйон Галицької краєвої виставки у Стрийському парку. Там тепер будують ресторан. Так само Різник і Ломага скуповували землю біля Винниківського озера, де Козловський будує спортивно-відпочинковий комплекс. Тож саме ці люди мають тепер чудовий шанс представляти Європейську солідарність і ваші інтереси, якщо ви мешкаєте у Личаківському районі чи Винниках. І на горі списку по цьому ж округу опинилися ще два діючі депутати Львівської міської ради від блоку Порошенка, тепер ЄС, Остап Доскіч і Володимир Роп'яко. Такі свіжі нові обличчя. А тим часом лідер цієї команди Олег Синютка у своїй новій промові вже не згадував про секс-туризм, а тепер Синютка вважає, що Європейська солідарність має боротися з іншою бідою – забудовою Львова. Але Григорій Козловський – це не єдиний забудовник і спонсор партії ЄС у Львові. Другий номер у списку по залізничному району – Назар Бербека. Девелопер, який особливо багато будує, вгадайте де? У районі Підголоском на вулиці Малоголосківській. Саме цей район обзивають Малоголосківським гетто. Тому логіка Синютки така. Хочете побороти забудову Львова? Треба її очолити і набрати у список побільше забудовників. До слова, в цьому ефірі я найменше хотів би критикувати особисто Назара Бербеку. Останні проекти його компанії якісно вирізнялися серед інших у Львові. Але ж Синютка вважає забудову Малоголосківської і інших районів вбивчою. І в цій ситуації я лише сподіваюся, що Назар Бербека не платив грошей за свій другий номер по округу від Європейської солідарності, але пішов туди з ідейних переконань. Із таких же ідейних переконань у Європейській солідарності опинилися дві чинні депутатки Львівської міської ради Олена Пасевич і Ольга Посипанко. Декілька місяців тому вони зовсім не через вплив Григорія Козловського, а саме з ідейних переконань вийшли із самопомочі і тепер, керуючись принципами, увійшли в Європейську солідарність. Із принципових кандидатів від Європейської солідарності треба також відзначити Сергія Іваха, теж діючого депутата міської ради від блоку Петра Порошенка. Нещодавно на сесії Сергій Івах лобіював інтереси скандального забудовника «Ірокс». Наполягав, щоб мерія викупила в цього забудовника будівлю дитсадка за 27 мільйонів гривень з бюджету, а не забирала її за борги. А ще Івах був напряму причетний до забудови житлом території меблевої фабрики на вулиці Зеленій. Тому ще один надійний захисник Львова від вбивчої забудови у списках Європейської солідарності точно буде. Важливо, що Сергій Івах відповідає ще одному критерієві політика від партії ЄС. Це патріотизм. Ну, бо лише патріотизмом можна пояснити ту обставину, що дружина депутата Ілона Бардіна тримає гроші в російському форвардбанку. Засновником цього банку є закрите акціонерне товариство «Банк Руський Стандарт». 100% власності належить росіянам. Попри зв'язок з російським банком, Петро Порошенко ще коли був президентом, призначив Сергія Іваха головою Радехівської районної державної адміністрації. Медведчук схвалює таку кадрову політику. Про принципових патріотів і борців із забудовами від Європейської солідарності можна говорити довго. Ефіру не вистачить. Тому в наступних випусках «Чорного і білого» ми продовжимо цю розмову.